На прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Андрій Анастасов. Він пильнує, як проходить процес голосування на Одещині. Доброго дня, Андрію. Тож, як голосують одесити? Доброго дня. Зараз ми перебуваємо в селищі Ширяєва. Це центр 138-го округу. Округ цей непростий. Тут точиться запекла боротьба між кандидатами-мажоритарниками, чинним народним депутатом від округу та провладним кандидатом. Раніше було дуже багато нарікань щодо використання владою адміністративного ресурсу, щодо підкупу виборців, тому і увага до виборів тут особлива. І ось, як нам зараз повідомили, зафіксовано перше таке порушення, наприклад, у селищі Долинське Ананівського району. Зафіксовано, як від провладного кандидата виборцям роздають газові балони за півціни. Зараз туди виїхали спостерігачі, щоб зафіксувати все це. В цілому ж на дільницях спокійно, голосування проходить спокійно, і сам округ дуже досить великий. Він об'єднує одразу 7 районів. У багатьох з них сьогодні так сталося, що базарний день, тому люди поєднують приємно з корисним. Люди спочатку йдуть, голосують, потім йдуть на базар, що кому треба, покупають туди, то хто продає. Приглашаю всіх на вибори прийти, віддати голоса за наших, кого хто кого желає. Перебіг голосування на 138-му окрузі також контролюють міжнародні спостерігачі. Вони фіксують все, що відбувається. Крім того, тут працюють кілька знімальних груп нашого каналу. Ми збираємося тут перебувати аж до підрахунку голосів. Будемо чергувати усю ніч. Отже, новини розповімо вже у наступних випусках. Студія. Спасибі, це був наш журналіст Андрій Анастасов про те, як відбувається волевиявлення в Одеській області.